релігійні танці, весела музика, конкурси та солодкі подарунки. В одному з чернігівських мікрорайонів для дітлахів влаштували арт-канікули. До таких активностей мали змогу долучитися абсолютно всі зацікавлені – діти та їхні батьки, щоб на кілька годин поринути в світ пригод та отримати гарний настрій. Арт-канікули мають давню традицію. У 2012 році наша команда їх заснувала. Цього року ми вирішили продовжити цю гарну традицію і подарувати діткам трішки позитивних емоцій, відволікти їх від тієї ситуації, яка відбувається в Україні, від постійних сирен, тривог, а тим паче, що багато діток і батьків не мають можливості там поїхати на відпочинок кудись чи якось урізноманітнити своє дозвілля. За словами організаторів, програму заходу створювали з урахуванням різних вікових категорій дітлахів. Сьогодні для діток працюють тут аніматори, також локація фейс-арту, де на обличчях діток малюють різноманітні малюнки. Також для кожної дитинки ми приготували невеличкі подарунки, солодка вата, а також ростова фігура, яка, я думаю, дуже порадує маленьких чернігівців. Батьки відзначають, що наразі такі активності дуже важливі для їхніх дітей, адже покращують їхній моральний стан. Подобається свято, побачили об'яву біля садочку, вирішили прийти. На час таке потрібно діткам. Зараз такий складний час, дітки стресу, треба таке. Ми просто тут живемо недалеко, почули свято добре, але ми ще маленькі, щоб гратися. Але дуже цікаво, дитина дивиться, дитина сміється. Свято подобається, дитина щаслива, танцюють, цікаво, цікаво не тільки дітям, а й дорослим. Ну, ми в захваті, все добре. Організатори арт-канікул і надалі планують влаштовувати подібні заходи та завітати до інших мікрорайонів Чернігова.